Мої вітання всім. На календарі 18 липня. Про найголовніші події цього дня дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Посада поза законом, скандальне звільнення педагога, нюанси вступної кампанії, державні замовлення у вузах. Нависла небезпека, аварійний стоп, обмежений рух, ремонт доріг в області, якість води, перевищення рівня нітратів, зріст тарифів, чергове здорожчання комуналки, парад коней, Куруцфест, Березнянський ярмарок, майстри побуту. Минулого тижня ми показували вам історію Мукачівки, яка заявила про групове зґвалтування. Нагадаємо, 10 липня увечері, як стверджує потерпіла, її силою затягнули в автомобіль двоє чоловіків, після чого відвезли на квартиру, де їх чекали ще щонайменше півдесятка хлопців. З неї знущалися та гвалтували кілька годин, і коли випала нагода, просто стрибнула із другого поверху. Заяву про зґвалтування дівчина направила у поліцію. Ми теж звернулися до міськвідділу із запитом, тож чекаємо на офіційний коментар. Тим часом на офіційному сайті Головного управління Нацполіції у Закарпатській області з'явилася інформація про те, що за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України, себто зґвалтування вчинено групою осіб або зґвалтування неповнолітньої чи неповнолітнього. На сайті повідомляють, що факт звернення дівчини у поліцію був 11 липня. Однак від написання заяви про зґвалтування дівчина відмовилася і заявила, що вона лише хотіла полякати хлопця, з яким у неї були статеві стосунки. Однак чомусь через кілька днів дівчина змінила свої покази і прийшла у поліцію уже із заявою про групове зґвалтування п'ятьма чоловіками. Поліція проводить перевірку. На Мукачівщині у лісі грибники виявили жахливу знахідку – мертвого чоловіка. Тіло лежало прямо вздовж лісової стежки. Його знайшли між селами Павшино і Нижній Коропець. Був одягнений у коричневу футболку і сірі штани із ременем. Ймовірно, чоловік пролежав там із зими або осені, повідомляє поліція Закарпаття. Ознак насильницької смерті поліцейські не виявили. Тіло направили у морг Мукачівської ЦРЛ. Правоохоронці просять усіх, кому може бути відома інформація щодо знайденого тіла, повідомляти у поліцію за номером 102. Виконавчий комітет Мукачівської міської ради оголосив конкурс на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Про це йдеться на офіційному сайті міськради. Загалом на конкурс винесли 14 маршрутів по місту. Тим часом активісти запевняють, що міськвиконком не повідомив про оголошення конкурсу депутатський корпус. Про це у соціальній мережі Фейсбуку у спільноті «Варежська хижа Ньюс» повідомляє депутат Мукачівської міської ради Богдан Фекете. Він відзначає, що постійну депутатську комісію із житлово-комунальних послуг і взагалі міських депутатів ніхто не питав. Побоюється, що ситуація з перевізниками буде така ж, як і з газетними кіосками. Продовжуємо інформувати про незаконне призначення на посаду педагога у Хустському Велятині. Суперечки навколо цієї теми тривають, а тиск на директора школи з боку головного освітянина Хустського району досі має місце. Нагадаю, директора примушують підписати офіційний документ, аби незаконне призначення вступило в дію. Порушити законодавство України, а саме процедуру призначення на посаду, директор категорично відмовляється. Про те, як розвивається ця справа далі – у сюжеті. На Хущині продовжують вирувати пристрасті навколо призначення на посаду учителя з предмету «Захист вітчизни». Нагадаємо, методом тиску на директора школи, як вона розповіла журналістам, керівники освіти району у наказовій формі примушують директора Велятинської ЗОШ у період її відпустки, коли жінка не має права підпису, підписати документи про призначення, до речі, яке й відбулося незаконним шляхом. Відтак досі триває певний тиск на директора школи. До мене надійшли листи по пошті, заказні листи від відділу освіти, в яких мене ознайомили із наступними наказами про призначення Поповича Василя Юрійовича. Наказ від нього був без печатки, а це копія, на якій не видно печатку відділу освіти. Потім про підсумки проведення співбесід з керівниками навчальних закладів Хустського району, де вказано і причину, чому я не пройшла співбесіду, безпідставна відмова у прийнятті на роботу Поповича Василя Юрійовича. Одна з причин. Поштою відділ освіти направив листа і про те, що дирекція Велятинської школи відмовляється встановити режим роботи для новопризначеного вчителя. А відтак керівник відділу освіти власним наказом зобов'язує керівництво навчального закладу встановити години роботи та зобов'язує особисто директора Наталію Цифру забезпечити місце роботи для новопризначеного. Звісно, усю
відповідальність за виконання наказу відділу освіти покладено на жінку директора. На такі чергові накази пані Наталія відправила і свою відповідь Павлу Русину. Я повторно надіслала начальнику відділу освіти Русину Павлу Павловичу, що повторно його повідомляю. Вихідний номер 110 від 29.06.2016, що відповідно до наказу відділу освіти Хуської РДА, дирекцією школи було проведено зустрічі з заявниками з кадрового резерву, зокрема з Поповичем Василем Юрійовичем, і поставлено його до відома, що на даний час у Велятинській ЗОШ відсутня вакансія вчителя з предмету захист вітчизни. У листі йшлося, що пан Попович без претензій та інших пропозицій підписався під тим, що він ознайомлений з відсутністю вакансій на посаду вчителя з даного предмету, а також до листа додано й копію цього підпису як доказ слів директора. Крім того, надійшли у Велятину й інші накази, що вже стосувалися вчителя з даного предмету, який законно перебуває на посаді. Щоправда, з помилками. Наказ відділу освіти адресовано людині, якої не існує. Я мала розмову із вчителем, якого незаконно призначено без печатки відділу освіти. Я пояснила новопризначеному, так би мовити, за підписом Павла Павловича, що не маю права підпису, перебуваючи у відпустці. А від цього від мене вимагають, щоб я подала подання 4-м числом. А з 1-го числа я вже за наказом Павла Павловича знаходжуся в відпустці. До слова, новопризначений вчитель навідується до школи чи не щодня. Призначений він керівництвом району і має намір працювати. Відтак постійно шукає зустрічі з директором школи. До речі, на одній з них ми були присутніми. Ви були до мене 25 травня, я дала вам підписатися у цьому списку, що у мене вакансія відсутня. Ви у мене підписувалися у присутності? Трьох чоловік навіть. Я підписався, але потім знову секретар мені дзвонила, що неправильно зайти знову в школу і це, і треба по новій підписатися. Але ви більше не були? Але я більше не був, я звернувся в районну вирішити це питання. Чоловік звернувся до начальника відділу освіти, і той посприяв йому в отриманні посади, чим грубо порушив процедуру призначення, адже не було ні вакансій у школі, ані подання про призначення від директора. Наталя Дмитрівна, директор школи, передзвонила, що вас забирають уроки захисту вечір. Але уроки захисту вітчизни – це було як доповнення до моєї ставки, офіційної ставки. Мені лишилося півтора року до пенсії. Виникає питання, чому фахівець зі стажем під час своєї відпустки залишився без роботи, а чоловік без досвіду і практики отримав посаду? Я знаю, на рахунок чому мене, як офіцера запасу, дійсно я проходив військову службу старшим сержантом. Тобто я срочну службу прийшов, я маю офіцерське звання, я маю прийшов категорію, я прийшов всі, то, що мені. І чому в мене тепер, за півтора року до пенсії хочу зняти ті години. Якщо людина не вміє, викладач не вміє стріляти, не вміє кидати гранатою, не вміє припіднести стратегію розвитку української держави і виховати дітей, підготувати їх до завтрашнього, до майбутнього, до служби в Збройних силах України, то я думаю, що такому викладачеві не місце в школі. Відтак директор школи звернулася до цілого ряду інстанцій з заявою про порушення, що мають місце у сфері освіти у Хуському районі, зокрема кадрових питань. Сподівається, що їй допоможуть розібратися з ситуацією, що склалася у законний спосіб. Вступна кампанія до вишів розпочалась вже. 9 тисяч заяв на вступ подали абітурієнти, зокрема в УЖНУ. Проте без нюансів цей процес не проходить. З якими проблемами стикаються вступники – у сюжеті. Степан – житель Хуста. Хлопець тільки-но прийшов до приймальної комісії, хоче поступати на географічний факультет на заочно. Має вибір заповнити заяву в електронному вигляді або ж особисто. Так, прийду, одразу знаю інформацію, яка мені потрібна, так мені зручніше, тобто уточнити певні нюанси. Я ліпше прийду, запитаю людину, так більше зрозуміло, що об'яснять всю інформацію. Та якщо минулого року такий вибір мали всі абітурієнти незалежно від форми навчання, то цього року зась. Тільки електронна заява для абітурієнтів стаціонару, а тим часом система недосконала і часом висне. Відтак низка незрозумілих питань з'являється в ході роботи. Зокрема, одна єдина галочка не в тому місці, і ви автоматично не претендуєте на державне замовлення. Є там такий нюансик, де кажуть, чи ви погоджуєтеся брати участь у конкурсі за кошти фізичних осіб або організацій. І якщо ти там поставив галочку, ти автоматично залишаєш себе право бути зарахованим на державне місце на безкоштовне на бюджет, навіть якщо в тебе високі балі, ти зразу себе кидаєш на платне навчання. Також цього року відмінили позаконкурсний вступ. Нема і такого поняття, як цільовий прийом. Цільовий прийом надавався відповідно певного закону про статус
про підготовку осіб для роботи у сільській місцевості, а позаконкурсний вступ надавався для певних категорій осіб. Ну, у минулому році кожен вуз на кожну спеціальність прописував рівно 3 сертифікати, які були необхідні, ну, 3 предмети у сертифікаті, які були необхідні для вступу. Зараз 2 предмети прописуються однозначно, третій на вибір вступнику із кількох можливих, інколи навіть з усіх можливих. Та це не єдиний нюанс, що запровадили для студентів цьогоріч, розповідає декан факультету іноземної філології. До прикладу, якщо це англійська мова, то визначитись, з ким хоче бути абітурієнт, чи то перекладачем, чи то викладачем, студент має вже при вступі. Та є одне але, через незнання майже всі студенти обирають для себе фах філолога, що позбавляє їх можливості бути педагогами. Тим часом, як спеціальність вчителя, яка не забороняє у подальшому займатися перекладацькою роботою, абітурієнти через незнання ігнорують. З одного боку, залишили чисту філологію, чисту історію, чисту біологію, і ця людина не буде мати педагогічної практики, педагогічних дисциплін, не буде мати права ніде викладати, ні в школі, ні в університеті, ні на курсах, і діти цього не знають. Або треба нажимати «середня освіта», таке дивне слово, а вже в середній освіті шукати чи англійську мову і літературу, чи українську мову і літературу, чи історію, чи біологію, чи географію, і тоді там уже брати собі педагогічну спеціальність. Причому основні більшість і державних місць, і взагалі ліцензійних місць саме сконденсовано там, де середня освіта. Відтак, на 15 місць спеціальності філолога факультету іноземної філології 300 заяв, і навпаки, на 75 місць спеціальності мова та література 30. Фахівці звертаються до абітурієнтів добре подумати перед тим, як заповняти електронну заяву. Просять ознайомитися з правилами, а з незрозумілих питань звертатися за телефоном 0312-64-30-84, 066-571-62-40, 096-123-89-67. Водій на шістці зніс автобусну зупинку. Про це на своєму сайті повідомляють активісти закарпатського спецконтролю. Вчора на вулиці Медній, що в Ужгороді Керманич, автомобіля марки ВАЗ не впорався із керуванням та залетів у автобусну зупинку. Як повідомляють активісти, причиною ДТП стало несправне колесо та велика швидкість автомобіля. На щастя, обійшлося без потерпілих. Подібна дорожньо-транспортна пригода сталася і в Мукачеві. На вулиці Горького біля податкової водій БМВ врізався у стіну колишнього будинку офіцерів. Керманич на марки словацької реєстрації, де окрім нього було ще 2 пасажири, не впорався із керуванням під час обгону і врізався у фасад будівлі майбутнього будинку культури. З боку водія спрацювали подушки безпеки. Одного з пасажирів забрала швидка, у неї струс мозку та забої м'яких тканин. А водій та інший пасажир від госпіталізації відмовилися. На вулиці Доманинській в Ужгороді водій зніс стовп. Залізобетонна опора телефонного зв'язку впала, а транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Після ДТП водій автомобіля самостійно залишив місце події, відзначають в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Аварійний електричний стовп будь-якої миті може обвалитися і в Мукачеві на вулиці Ярослава Мудрого поблизу дитячої школи мистецтв. Містяни кажуть, ситуація вкрай небезпечна. У будь-яку мить стовп може впасти на дорогу і спричинити чи то аварію, чи то електрозамикання. Мукачівці б'ють на сполох. Таке без уваги залишати не можна. Цей стовп, звісно, тільки для дітей опасно. Ходять люди, машини, стовпи, то все може обірвати і трагедія. Це ще крім того, що він стовп, ще й електронагружений. Електро точно. І зв'язь є, по ньому йде. Якщо то мало доброго, то велика трагедія. Якщо це електричний стовп, то дуже небезпечно, звичайно. І це би мала влада зразу відреагувати, тому що якийсь ураган або щось таке, трошки сильніший вітер, звичайно, воно впаде. Може і дітей побити, тут школа рядом, тобто технікум, люди ходять, тротуар, машини їздять, це все. Стовп може обвалитися на машину, і аварія може бути. Похилився стовп, ймовірно, від сильного удару в нього. Чому місцева влада не реагує на ситуацію і скільки ще містяни боятимуться за свою безпеку, нікому не відомо. В області тривають роботи з ремонту автошляхів загального користування. З 15 до 22 липня заплановано виконати комплекс робіт з ліквідації ямковості на дорогах державного значення на площі 5,5 тисяч метрів квадратних та на дорогах місцевого значення на площі 3 тисяч метрів квадратних. Більше про те, на яких саме ділянках дороги проводять роботи далі. Дорожнє питання вже багато років стало справжнім каменем спотикання для чиновників та водіїв. Попри те, що це питання болюче, традиційно на ремонт доріг грошей нема. Фінансування
служби доріг на 16-й рік складає 75 мільйонів на середній ремонт, нам доведений. Це є Мукачево-Рогатин, 5 кілометрів, 6 кілометрів по КПП Вілок Неотленфолу Дяково, КПП Дяково. І третя ділянка – це перевал, Латівський перевал Київчо. Щодо капітального ремонту, то тут перший заступник каже, що в плані фінансування питання не доводилося. Крім цих 75 мільйонів на ці три об'єкти, які я зазначив, 60,5 мільйона на цілий рік на експлуатаційне утримання і дрібний поточний ремонт. В цьому числі і зимове утримання, і всі інші роботи, які треба проводити на 3348 кілометрах доріг області. Кожного разу, коли журналісти знімають сюжет про розбиті дороги та розбиті машини, люди скаржаться на відсутність полотна і мають власну думку, як робиться ремонт. Дорога у Туйково взагалі. Держава взагалі за дорогами не дивить. Ями. Коли я латаю, то дощові. Вони ж мають латати у суху погоду, бо було якось тому, як має бути. А яму на яму. Неможливо їхати. Так кажуть майже всі водії. Питання ремонту автомобіля – це взагалі найболючіше. Пусті кожен день шарові летять на легкових машинах. На цих фурах теж ламаються взагалі машини. Наразі ремонтні роботи тривають щоденно по всій області. У Аблавтодорі кажуть, ліквідують ямковість. На капітальні ремонти грошей нема. Інформацію щодо робіт можна простежити на офіційному вебсайті служби у відповідній рубриці. У службі автомобільних доріг просять з порозумінням поставитися до тимчасових незручностей і бути уважними, виконувати вимоги дорожніх знаків щодо обмеження руху на ділянках проведення ремонтних робіт. Завтра, 19 липня, переїзд у селі Сасівка, що на Смолявщині, протягом дня буде закритий. У зв'язку з ремонтами колії у межах залізничного переїзду на перетині дороги Свалява-Наліпіно-Вовчий, рух на цій ділянці дороги через залізничний переїзд буде припинений для всіх водіїв транспорту з 9 ранку до 16.00. А водіїв просять поставитися з розумінням до тимчасових незручностей і завчасно скоригувати маршрути руху. Нещодавно проведені в Віршаві аналізи якості води показали значне перевищення в ній нітратів. Шкідливі речовини, як тоді стверджували фахівці із СЕСу, потрапили в ґрунт із міндобривами, тому рекомендували обмежити доступ до джерел води, створити санітарну зону та при потребі очистити її. Більше про проблему із якістю живильної рідини на Іршавщині розкажемо далі. Висновки, озвучені після тривалих аналізів води, стали для району хоч і неочікуваними, проте не критичними. Позаяк більшість проб були взяті у сільськогосподарських центрах Іршавщини, де вирощування культур ведеться майже в промислових обсягах. Тож і не дивно, що ґрунти просто переповнені різноманітними добривами, основа з яких – нітратні добавки, що й потрапляють у водоносні пласти. Чого не скажеш про решту стіл, які в силу географічного розташування не можуть бути застелені теплицями, як, наприклад, віддалене Лисичево. Ну, а щодо того, яких кількість нітратів, я думаю, що тут вона не актуальна, так, це більш актуально на низинних селах. І менше нітратів застосовують люди на полях. Вода тут чиста і придатна до споживання, навіть з річки, переконує сільський голова. Своєї пам'яті пан Ярослав не пригадує, аби в когось із місцевих були нарікання на якість чи то смак, не кажучи вже про якісь отруєння, пов'язані із вживанням води. З питною водою у нас проблеми нема, бо почти фактично у нас у всіх локальні водозабори, у людей по 10-15 жилих будинків і мають свої криниці, вони за ними ухажують. А вода у нас чиста, навіть і водій може пити. І одна лише проблема, що якби сміття не було. А так, усе друге, вода чиста, можеш і пити, споживати. Місцеві здебільшого користуються криницями. Благо, в цьому селі водоносний пласт залягає не глибоко, тому їх робити глибокими не обов'язково. Свердловини тут практично не роблять, адже люди задоволені і тим, що мають. Це вода з цієї криниці, вона дуже смачна вода. Ми її пользуємо для всього. Чиста вода. Смачна. Єдиний мінус – це період паводків, коли земля перезволожена. Тоді і криниці можуть піддатися забрудненню. Але воду в такому випадку просто відкачують, а на її місце швидко прибуває чиста та свіжа. Втім, моніторити ситуацію, каже очільник громади, все ж будуть.
З початку року закарпатці сплатили понад 100 мільйонів гривень земельного податку. В області юридичні та фізичні особи сплатили протягом січня-червня 2016 року 101 мільйон 77 тисяч гривень плати за землю. Кошти від сплати цього податку спрямовано до місцевих бюджетів краю. Минулого року протягом аналогічного періоду місцевим бюджетом перераховано 59 мільйонів 929 тисяч гривень. У головному управлінні ДФС у Закарпатській області наголошують, що плата за землю – обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності. З 1 вересня на українців чекає чергове підвищення тарифів за спожиту електроенергію. Якщо сьогодні за 1 кВт при споживанні до 100 кВт на годину абонент сплачує 47 копійок, то із настанням осені ця ціна зросте до 71 копійки. Більше про чергове підняття тарифів на комунальні послуги та чи стане воно останнім, дізнавалися мої колеги. Заяви уряду щодо приведення тарифів на житлово-комунальні послуги до економічно обґрунтованого рівня вже відображає наслідки на простих українців – користувачів цих послуг. Однак якщо хтось після цих заяв і зітхнув з полегшенням, мовляв, далі ціни не зростатимуть, то таких оптимістів чекає глибоке розчарування. Зокрема, електроенергія в Україні буде зростати принаймні ще 3 рази. Чергове підвищення тарифів заплановано НКРС 1 вересня 2016 року. Планове четверте підвищення, потім наступне буде з 1 березня 2017 року і з 1 вересня 2017. Як повідомили в Закарпаття Обленерго, сьогодні за 1 кВт використаної електроенергії при максимальному використанні до 100 кВт на годину абонент сплачує 47 копійок. Якщо ж людина не в змозі оплатити за спожиті послуги, а від цього боргує підприємствам-надавачам послуг, то вони вправі відключити таких абонентів, а заборговану суму вимагати у суді. На сьогоднішній день до 100 кВт тариф 47 копійок, а максимальний тариф – гривня 30. Це вже для тих споживачів, які споживають понад 600 кВт на місяць. Закарпатці до новин про чергове підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги вже звикли. Кажуть, намагаються не переходити в стан боржників. Однак через неможливість в повній мірі оплатити комуналку, змушені економити, особливо взимку. ПК дається. Пенсія, зарплата. Ну, не положена субсидія, так що якось викручуємося. Заборгованості немає, але дуже трудно. Пенсіонери знаєте, як тепер. Поставили ниже плінтуса. Стало складніше. Ми сподіваємося, що і доходи виростуть настільки, щоб можна було оплачувати поступлення комунальних счетів вовремя. Я живу, використовую газ і воду, і все, тому слідкую за цим всім. Ну, звичайно, тарифи, по-моєму, не відповідають дійсності. Так чи інакше, однак українцям вже слід готуватися до чергового підняття тарифів на електроенергію. Із 1 вересня вона зросте в середньому на 15%, а далі ще 2 підвищення у наступному році. На Закарпатті вперше за останні 10 років провели фестиваль коней. Куроцфест відбувся у селі Петрово Виноградівського району, де зібралося чимало гостей з усього краю та з-за кордону. Присутні на заході мали змогу побачити парад коней, запряжених у вози, стрільбу з лука, верхову їзду та народну творчість. Більше про те, як пройшло свято – у сюжеті. На Виноградівщині прийшов 5-й етнофестиваль «Куруцфест», який щорічно проводять у селі Петрово. У суботу, 16 липня, на гостей заходу чекала незвична програма, адже окрім традиційного конкурсу народної творчості країни-сусідки та виступів самодіяльних колективів, присутні мали нагоду дізнатися більше про вірного друга та незмінного помічника – корінного угорця. Цього року фест переформатували і організували перший на Закарпатті фестиваль коней. Коні пов'язано взагалі з історією Угорщини і історії угорців. Воно, в принципі, в кожному регіоні, і в Трансильванії, і в Угорщині організують такі кінні фестивалі. А в Закарпатті ще такого не було. Тому ми перший раз думали зробити такий фестиваль. Показове дійство відкрили кінні карети, які очолили колону скакунів. За ними слідом спортивні коні та ті, що лікують від різних недуг. –
У конкурсі взяло участь 16 коней, що змагалися за першість. Переможці визначили самі ж гості заходу, які шляхом голосування віддавали свій голос за того чи іншого мустанга. На Закарпатті можна було побачити коней різних порід – від гуцульських до американських. Кожен кінь вартий уваги. Берегівчанин Януш Ердей презентував самця породи «Французька сель». Він спортивний кінь, в переводі французька сель означає м'яке крісло. На фестивалі було чимало охочих познайомитися з традиціями угорського народу. Приїхали гості з різних куточків Закарпаття та з-за кордону. Однак більшість – це угорці. Фестиваль по гранту отримав деньги від фонду «Бетлен». Поэтому они могли это сделать. Это идет с поддержкой венгерских культурных организаций, организует культура Субкарпатика, института Ференца Ракоц из Берегова. Приехали из разных венгерских городов, были за студии из Словении, из Хорватии, из Трансильвании, из Словакии. Значить, можна вважати, що це фестиваль міжнародний, міжнародним стилем. Фестиваль коней проводять на Закарпатті вперше, як сподівається голова Товариства угорської культури Закарпаття, не востаннє. За словами Василя Брензовича, Угорщина завжди готова надати підтримку. Звичайно, що це така справа, яка, надіємося, що буде розвиватися в наступному. Це буде за підтримки угорських фондів, а також органи місцевого самоврядування, які надали місце, і, звичайно, ті наші конні клуби і частні особи, які мають своїх коней, привезли сюди нам показати. Як тільки показова частина свята скінчилася, завершився і перший день кінного фестивалю. Погодні умови були несприятливими для верхової їзди, тож коней довелося сховати. Про те, що тварини вже на місцях відпочинку, символічно повідомив пастух, який батогом виконав традиційні рухи – сповіщення для коней про те, що пора йти додому. На Закарпатті у Малому Березному провели масштабний березнянський ярмарок. Десятки колективів народної творчості, майстри побуту та рукоділля створили надзвичайну атмосферу свята для тамтешніх жителів та туристів. Репортаж про цей захід наостанок. Понад 50 колективів народної творчості Закарпаття, Словаччини та Польщі відкривають перший березнянський ярмарок. Саме костюмована хода, якою прийнято сповіщати жителів про фест, і стала стартом для подальших колоритних танців і співів. Добре, добре. Я два маю. Та окрім співів, на фестивалі жителі та туристи мали змогу познайомитися із роботами майстрів побуту, придбати сувеніри та український народний одяг, ручної роботи, а також смаколики. До прикладу, цей різбіар уже понад 25 років виготовляє різноманітні атрибути побуту із дерева. Як він зізнається, уже і сина привчив. Утім, роботами найчастіше цікавляться закордонні туристи, адже робота клопітка, тому і ціна відповідна. Темні кольора, і натравився воском. Значить, чому? Тому що воно без лаку, без краски, воно є кожне чисте. Варити воск, натирати – це дуже, дуже така робота. Недавно почав я робити того року, почав я робити бочки. Але бочки я роблю теж, якби не прості, а бочки про охотників. Значить, я на охотничу тему. А неподалік різбіря Євгена Рубця завершує свою чергову картину Ігор Стабницький. Його картини унікальні, практично виходять за рамки. Це 3D-роботи, для виготовлення яких майстер використовує різноманітні засоби – від фарб до заліза. В даному випадку метал, акрилові фарби, тканина, ДВП, дерев'яні рейки, тому що ця картина вона не потребує рами, вона має ззаді ось такий каркас. Ну, а великі картини я використовую полотно, як правило. Мене дуже вабила ця техніка, щоб власне на площині вийти за межі площини в простір і цілком просторові речі, ну, передавати все ж таки на картині. Дорога було дня, не шкода було тебе пора добирати, не шкода. Мушу повісти, що Україну, українцям мам барзера. Маю сказати, що ми, словаки та українці, друзі, адже ми є слов'янами. Маю велику надію, що скоро кордони зникнуть, щоб ми могли більше співпрацювати. Сам фестиваль удався, а перший ваш співак співав саме словацькою, що було для нас надзвичайно приємно. Окрім цього, в нас ще зачаровує ваша культура та традиції. До прикладу, різноманітні вишиванки, різбярство. До того ж, і люди дуже добрі. Є то надгерне стрітнуття.
добрі люди. Організатори ярмарку задоволені своїм результатом. Це попри те, що держава жодної копійки не виділила на фестиваль. Дуже хотів би подякувати фундаторам, організаторам того свята, тому що на сьогоднішнє свято не залучені гроші районного бюджету, ані копійки. Все відбувається заради небайдужих людей до цього дійства. Як підприємці, так депутати районної ради, так всі небайдужі люди, митці дали пропозицію, що будемо проводити цей ярмарок за свій власний кошт. Передусім мета фестивалю – популяризувати українські звичаї та відродити нові. А подібні заходи керівники краю мають на меті влаштовувати щороку в третю неділю липня. На цьому у нас все на сьогодні. У завтрашньому випуску програми «Час» ви побачите таке. Численні ДТП, плідні вихідні патрульних, трудова міграція, за кордон на заробітки. Заощадити на електроенергії – зручний спосіб економії. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Мирного неба вам над головою, бережіть себе, на все добре, невдовзі побачимось.